ДБР повідомило про підозру львівському бізнесмену, одному з найбільших постачальників Міністерства оборони Ігорю Гринкевичу, й оголосило підозри членам злочинної організації, яку, за даними слідства, створив бізнесмен. З релізу бюро випливає, що це керівники фірм, підконтрольних Гринкевичу. Загалом йдеться про 5 людей. Їх затримали за підозрою в участі схем із закупівлями одягу і білизни для ЗСУ. Збитки оцінюють майже 1 мільярд гривень. Затриманим загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Підприємець створив злочинну організацію для протиправного заволодіння бюджетними коштами. Він уклав договори з Міністерством оборони України на постачання неякісного військового одягу. Зокрема, компанії львівського бізнесмена уклали 23 договори на постачання Міністерству оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Під час слідства встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони. Державі завдано шкоди на понад 934 мільйони гривень. 5 членам злочинної організації повідомлено про підозру. Їх затримано та на даний час вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкції статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Слідчі ДБР встановлюють повне коло осіб, причетних до кримінального правопорушення. У тому числі перевіряється інформація відносно посадовців Міністерства оборони України. Нагадаємо, у грудні працівники ДБР затримали львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича під час спроби дати хабар одному із керівників головного слідчого управління ДБР. За це він хотів сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Печерський районний суд міста Києва обрав Гринкевичу запобіжний захід. Його взяли під варту з альтернативою у вигляді застави в розмірі понад 420 мільйонів гривень. Зараз фігурант залишається під арештом. Через скандал вся родина Гринкевича потрапила під пильне око ЗМІ. Зокрема, у соцмережах наголошують, що син та донька бізнесмена під час війни хизувалися заможним життям. Авторка муралу у Києві та так званої мазні Соня Морозюк зібралася заміж за сина фігуранта корупційного скандалу.